Ми проводили веселі канікули для дітей, займалися таким, скажімо, у формі ігор, давали більше пізнати Бога, більше поглибитися ці такі. У нас цього року була тема «Милосердя», і ми розмовляли з ними, що це таке милосердя, як виявляється милосердя, чи вони є милосердними. І ну, я надіюсь, що дітям сподобалось, ми старалися і викладалися на всі 100. І ну, дуже приємно в результаті бачити посмішки дітей. Я надіюся, що це дає свої якісь плоди, те, що ми займалися, те, що ми робили.